Почну я свій огляд з резонансної події. У Сумах на макаронній фабриці в день пролунав вибух. Свідки кажуть, звук було чутно за 3 кілометри. Прогриміло так, що навіть затряслися сусідні будинки. Біля епіцентру надзвичайної події можна побачити чимало уламків. Бачите, тут і шифер, і бите скло. Приміщення, де, власне, і стався вибух, майже повністю зруйновано. Давайте послухаємо, що кажуть поліцейські. Проводились роботи по монтуванню парового котла для обробки борошняної продукції, тобто виготовлення макаронів. Попередня вибух в еквіваленті 4 кілограмів тротилу. Від гучного вибуху постраждали люди. Всі вони якраз були всередині. З місця події їх одразу забрали до лікарні. Ну, 3 чоловіка, кажуть, пострадали. Найбільший директор пострадав. Перелом ноги там. Уламки котла поліція забрала на експертизу, яка має відповісти на запитання, чому сталася аварія. Через несправність апарату чи всьому виною людська неуважність, а поки поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки. У Полтаві тим часом бійці ДСНС гасили пожежу в житловому будинку. Сталося все вранці у квартирі на 8-му поверсі за адресою вулиця Маршала Бірюзова. Рятувальники кажуть, вогонь розігрався не на жарт. Вся квартира була в їдкому диму, тож гасили пожежу у кисневих масках. Бачите, який безлад накоїло полум'я. Повністю знищило меблі, шпалери, речі. Однак, на жаль, це не найстрашніше. Історія закінчилася трагічно. Всередині помешкання вогнеборці побачили тіло жінки. Що саме спровокувало пожежу, зараз з'ясовують слідчі. Вогонь вирував і у Харківській області. У Чугуєві загорілася 9-поверхівка. Виклик про те, що в будинку за адресою вулиця Гагаріна 30 пожежа, рятувальники отримали вдень о 2-й годині. Що було далі, вони написали на своєму офіційному сайті. До місця події виїхало 3 відділення пожежно-рятувальної служби. На момент їх прибуття горіли 3 квартири на 8-му поверсі будівлі. Вогонь по балконам почав перекидатися на інші квартири 9-го поверху. Оцінивши масштаби пожежі, а її площа 130 квадратних метрів, бійці ДСНС викликали підмогу ще з 3 районів Харкова. Всього на місці працювали 45 вогнеборців. Найголовніша загроза була в тому, що всередині були люди. Однак їх всіх вдалося вивести на вулицю. Це 35 чоловік. Як працювали бійці ДСНС, ви можете побачити на власні очі. Коли я дивлюся на подібні кадри, завжди захоплююся цими безстрашними чоловіками, адже ніколи не знаєш, чим закінчиться чергове гасіння вогню не лише для оточуючих, а й для себе особисто. Цього разу постраждав начальник караулу 50-ї частини ДСНС. Лікарі його відвезли до опікового центру Харкова. Відповіді на запитання, через що загорілося, поки немає. Наступна новина вже із Житомирської області, вона скоріше не надзвичайна, а кримінальна. Правоохоронці відзвітували, вкотре провели обшуки у нелегальних гральних закладах. В результаті вилучили 9 гральних автоматів та чимало комп'ютерів. Після побаченого у правоохоронців навіть і сумнівів не залишилося, що тут повним ходом йдуть азартні ігри. Серед знайденого поліцейські виявили чорну бухгалтерію та 20 тисяч гривень. І на завершення новина із Херсонської області. Вона про наркотики. Швидше про те, як прикордонники, працівники СБУ та поліцейські виявили майже 22 кілограми наркотиків, а ще й зброю. Тож про все по порядку. Правоохоронці отримали інформацію про небезпечні предмети, тож і провели обшуки одразу за кількома адресами у Херсонській та Запорізькій областях. Все закінчилося для правоохоронців вдало. В результаті кропіткої роботи вони вилучили 22 кілограми марихуани. Крім того, в одному з домовладінь знайшли обріз рушниці, травматичний і сигнальний пістолети та набої. За цінами чорного ринку, вилучена марихуана може коштувати 4 мільйони гривень. А я хочу вас вкотре попросити, бережіть себе, тож не порушуйте закон та намагайтеся не втрапляти в неприємні ситуації.